людина, яка бачить, вона того не відчуває. Ми то переважно теж і на звук такий, от як і зажарку робити, от шкварок треба піджарити там до вареників чи до чого. То вже шкварку людина собі жарить і дивиться вона на колір. А ми вже на звук. Якщо воно вже зразу кинеш, воно кричить, а потім стишується, вже воно майже не кричить. Вже значить жарені, вже деколи питаєш, ну які вже? Ну вже жарені. Кубаси вдома самі робимо домашні. Ну так у хазяйстві то. Не бачу з дитинства, але був залишок зору, навчалася у селі, 3 класи кінчила, а потім була травма ока, відправили мене вже після лікарні комісія, відправили в спецшколу-інтернат для незрячих до Львова. Там ми вчилися, і в 7 класі до нас Іван прийшов, ми теперішній мій чоловік. Він вчився в Славозорі, теж Івано-Франківської області. Там ми познайомилися, вийшли зі школи, пішли до Луцька працювати на підприємство, так і одружилися. Приготувати їсти, там дітей зібрати, даємо раду собі самі, без допомоги. От як Роман народився, і ми 2 незрячих, і Роман народився, теж має порушення зору. Ну, труднощі є, я не скажу, що нема труднощів таких. Дитина пішла, на ножки стала, пішла, хоче гуляти, хоче бігати самі, вже за руку не хоче. Ну то ми собі свої хитрощі придумували. Ми брали такі дзвіночки, причіпляли до шнурівочок, до кросовок, чи причіпляли до штанішок. Дитина рухалася, бігала. Чути, де вона бігає, дзвенить. А так у нас займається шашками, шахматами, має нагороди, вертеку був. Займається музикою, і мала ходить в музичну школу, і він грає на гітарі. Нещодавно був обласний конкурс гітаристів, він 1-е місце зайняв. На рахунок відпочинку, чи в парк піти, чи куди, якщо такого нікого немає, ну це вже складніше буде. Того, що супровід для цього не призначений. І дороги наші так само, от в парк, навіть із паличкою не дуже підеш. Бо там нема таких доступних місця, щоб десь відпочити. Відпочити. Нема таких закладів, нема таких... Не облаштована територія. Клубів таких, якісь організацій. Ну нема ще. Ми ще надіємося, що це воно буде. Молоді, вони більше організуються, більше організацій роблять громадські, більше спрямовують на те, щоб була якась доступність. Ну вже це у майбутньому. Одинокі люди, вони ну, закриваються у собі, у них нема спілкування. Нам нема часу закриватися у собі, бо ми завжди десь ходимо. Цілий тиждень, ну, переважно ходимо постійно кудись. Кожен день мусимо десь йти. То не ту одну школу, то в другу, то в третю. То школу завести, з школи забрати і так. І спілкування з вчителями, спілкування... У нас просто нема часу закриватися в собі. Треба теж мати бажання щось робити. Бо інколи може сказати незрячий, я не бачу, і не вмію, і не хочу. А мрія наша дітей вивчити. В них поки що вкладаємо всі свої мрії. Мати таку наполегливість і впертість, і воно все вийде. За 1-м разом, за 2-м разом не вийде, але за 5-м, за 10-м вийде.